Служба зайнятості вважає своїм головним обов'язком допомагати школярам свідомо обирати майбутній фах, навчити орієнтуватися у світі професій, надати інформацію про особливості і переваги актуальних робітничих професій, сприяти тому, щоб уже сьогодні майбутні випускники грамотно будували своє професійне майбутнє. Саме такою була тема профорієнтаційного заходу «Ярмарок професій», який проводився у Бурштинському торговельно-економічному коледжі. Щоб учні могли познайомитися із тими професіями і побачити їх наживо, які вони можуть вибрати для своєї майбутньої професійної діяльності. А в кінцевому варіанті це все є пов'язано, наша мета – це для того, щоб наша держава мала свої високопрофесійні кадри, тобто, щоб ми мали свій національний потенціал професійний. Без кваліфікованого робітника немає майбутнього країни, адже це основа економіки. Для презентації своїх навчальних закладів на ярмарок професій прибули представники 7 навчальних закладів області, зокрема Рогатинського аграрного коледжу, Бурштинських енергетичного коледжу та торговельно-економічного, представники облуправління Нацполіції. Щоб кожна дитина відчувала відповідальність за свій вибір майбутнього, адже від цього буде залежати і їхнє матеріальне становище, і кар'єрне зростання. І в свою чергу дитина має себе реалізувати і вибрати ту професію, яка їй є дійсно до душі, яка включає їхні інтереси, нахили, здібності і, звичайно, потреби ринку праці. Такі заходи проводяться систематично протягом року. Організовуємо протягом року ярмарки професій і інші навчальні профорієнтаційні заклади з метою орієнтації учнівської молоді на робітничі, в першу чергу, професії. Дехто вже визначився з вибором професії, хтось ще думає. Прикольно, мені сподобалось. Я хочу або на повара, або на кондитера поступати. Хочу, планую сюди поступати. Ще поки що не думала. Подобається, але не думала ще. Багато чого сподобалось. Зараз п'ю цитрусовий сік і дуже смачний. Десь густувала я то яблуко, дуже смачне. Проведений захід «Ярмарок професій» допоміг дітям краще зорієнтуватися у власному професійному виборі, розширив світогляд та уявлення про діяльність та послуги служби зайнятості.